В ефірі телекомпанії «Круг» новини з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Одесу внесли в жовту зону карантину, але дотримання всіх санітарно-епідеміологічних норм тільки на словах. Незаконна прибудова до пам'ятника архітектури на вулиці Дворянській. Жителі обурені, поліція, місцева влада стоять осторонь. В Одесі проходить національний рейтинг впливовості «Еліта України». 17 серпня Одеса офіційно перейшла з зеленої в жовту зону. У зв'язку з цим на території міста повинні діяти нові правила адаптивного карантину. У зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації Одесу внесли в жовту зону карантину. Це означає, що перебування людей в громадських будівлях можливо тільки в масках і респіраторах. Наповненість кінотеатрів повинна складати не більше 50%, а приїзд в громадському транспорті – суворо по числу сидячих місць. Про це розповіли в міській раді. 17 августа розпорядженням Государственной комиссии по ТБЧС в связи с ухудшением эпидемиологической ситуации в Одессе по коронавирусу город попал в так называемую «желтую зону». Хотел бы пояснить одесситам, какие карантинные ограничения возвращаются к нам. Запрещается посещение учреждений соцзащиты, в которых находятся пожилые люди. Запрещается работа хостелов, работа баров, ресторанов, кафе, клубов с полуночи до 7 утра. Проведение массовых мероприятий в заведениях общепита для 20 и более человек. Ми не будемо говорити про виконання всіх правил карантину. Давайте розберемо одну – приїзд в громадському транспорті суворо по числу сидячих місць і в захисних масках. Проблема недотримання правил в транспорті виникла в Одесі з самого початку епідемії і введення карантинних заходів. Що тільки не придумувала міська влада, щоб вирішити цю проблему. Одним з найбільш витратних рішень було створення спецперепусток. Ще навесні з бюджету міста було витрачено понад 100 тисяч гривень на перепустки. Однак, як ми всі пам'ятаємо, городянам вони не знадобилися. Чому в Одесі не можуть впоратися з цією проблемою? Як це було зроблено в інших містах? Питання залишається відкритим. Люди продовжують їздити в битком набитому транспорті, а про масковий режим і зовсім забули. Як ви вважаєте, в Одесі працюють правила карантину? Абсолютно не працюють. Ви знаєте нашу пословицю, да? Поки гром не грянет, мужик не перекреститься. Тому поки не ухудшиться ситуація, ніхто нічого не робити не буде. 17 серпня в Одесі відбулося дистанційне засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Наш міський голова був дещо емоційний і пригрозив власникам закладів громадського харчування, які не дотримуються карантинних правил. Сьогодні жовта зона, а завтра буде червона. Дострибаєтесь. Невже колір карантинної зони залежить від рішення нашого мера? А може бути це від невпевненості в своїй перемозі на майбутніх виборах? Одеса дострибається і потрапить в червону зону? І все-таки. Перш ніж шукати винних і погрожувати червоною зоною, варто почати з контролю виконання карантинних правил. Як то кажуть, від меншого до більшого. Спотворювати пам'ятки архітектури в Одесі можна відкрито і безкарно, якщо у вас є великі гроші. Місцева влада та поліція будуть мовчки стояти осторонь, як нібито нічого не відбувається. У будинку номер 21 по вулиці Дворянській нові господарі однієї квартири прорубали додаткові двері і поставили драбину. Мабуть, в приміщенні буде офіс або магазин. Як стверджує власник, є дозвіл Державної архітектурно-будівельної інспекції прямо з Києва. Але за законодавством цього мало. Узгодити роботи на пам'ятці архітектури має Департамент культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини обласної державної адміністрації. Такого узгодження немає, і отже самовільна реконструкція підпадає під статтю Кримінального кодексу. Перша спроба встановити сходи сталася ще в березні. Мешканці намагалися перешкодити беззаконню самостійно, але безуспішно. Яким образом в жилом домі, який є пам'ятником архітектури, всі документи зроблені не по тому класу? Для чого це все робиться? Клас, є клас ЦЦ-3. І все, він має проходити всі розрішення через Київ, навіть не через область. Яким образом він це робить все через міст? В моей квартире выше. Что у нас произошло во время этого ремонта? У нас пошла трещина в несущей стене, у нас упал потолок. Я живу внизу, как раз окна, которые перекрывают, это наша квартира.
То есть мало того, что уже больше полугода невозможно ни окна, ничего не открыть, пыль, с хозяином, который Максим, который представлялся хозяином, сейчас он говорит, он не хозяин, изначально говорилось о том, что никто из жильцов не дает согласия, лестницу здесь делать нельзя без нашего разрешения. Он мне сказал, у меня связи, я все куплю, я все сделаю, я все равно поставлю. То есть изначально разговаривать, как вы понимаете, не с кем было. Без моего согласия сейчас перекрывают мне полностью окно, установили там уже арматуру, вбили и все, ни документов нет, ни согласия жителей. Поліція, як завжди в таких випадках, не допомогла. Жителям довелося звертатися до громадських активістів. У той же день вони знесли незаконно встановлену конструкцію. Напевно, зараз доведеться йти таким самим шляхом. Місцева влада втручатися в конфлікт не збирається. Начальник управління архітектурно-будівельного контролю міської ради Олександр Авдієв звинувачує господиню квартиру в скоєнні злочину. За його інформацією, має місце підробка документів, але чомусь міська адміністрація не звернулася в поліцію, прокуратуру і суд. Іванівський міст, який розташований між вулицею Мельницькою та Відьопольською дорогою, розсипається на очах. Про це повідомив одесит Кирило Бондаренко на своїй сторінці у Фейсбук. Саме через Іванівський міст йде маршрут в Одеський аеропорт. Також це важлива артерія між областю, центром міста і селищем Котовського. Те, в якому стані знаходиться шляхопровід нині, приводить в жах. Носучі колони всі в тріщинах, внутрішній тиск бетон не витримує, так як металева арматура всередині гниє. Скрізь лється вода, водовідведення не працює, а взимку заморожування та розморожування води розривають бетон на дурски. Час бити на сполох. Так просто от мост розвівся на 5-6 сантиметрів. И с другой стороны этот металл просто выйдет. То есть это уже говорит о чем, что мост потихонечку разъезжается в разные стороны. И это уже надо бить тревогу. Не говоря уже о том, что сами металлоконструкции внутри этого бетона, они местами просто сгнившие. До свого повідомлення в соціальній мережі Кирило додав фото і відео, що характеризують стан мосту. Зовнішній вигляд говорить про набагато меншу несучу міцність моста, ніж було раніше. Просто рукою можна відламати шматки бетону і металоконструкції, які вже не тримаються. Просто труха, констатує він. Та машина за машиною їде, перегружена, от ці старі конструкції починають вібрувати, от ця вібрація друг за другом починає йти, і звісно, роздражатель конструкцию. Поэтому мое мнение, что очень опасно может произойти, когда выйдет в одну сторону и в другую сторону таких пять машин друг за другом. Этот мост Ивановский точно не выдержит, он обрушится. И зимой, когда будут, когда в него будет постоянно опять протекать вода, и заморозки, и размерзания, заморозки и замерзания каждодневные, они будут, во-первых, подрывать толщу бетона, он будет просто куски отрывать. И когда перегрузится мост, то, скорее всего, он может упасть. Это буквально вот в этом году, в следующем, это 100%, наверное, произойдет. Також окрему увагу активіст приділив пішохідній зоні, по якій небезпечно ходити людям. На самому мосту безліч дірок між огорожею і полотном моста. В 2010 році прийняли рішення, навіть повністю гроші виділили, що в 2012 році почати на реконструкцію самого мосту. А потім це все діло бросили, от, і його не відремонтували, в общем, вода туди попала. Природные вот эти явления начали его дальше разрушать, и, естественно, надо его срочно с ним что-то делать. Дуже б хотілося побачити реакцію від мерії, інспекцію поточного стану і ремонт моста. В Одесі відбулося засідання експертної ради національного рейтингу впливовості еліта України. Мета проєкту – формування нового підходу до оцінювання еліти держави. Захід проходить в два етапи, основні підсумки якого будуть підведені в жовтні нинішнього року. Міжнародний експертний клуб і рейтингове агентство «Еліт-Експерт» представили проєкт «Національний рейтинг впливовості еліти України». В якості спікерів в засіданні взяли участь представники оргкомітету рейтингу, регіональні експерти, вчені, ЗМІ. Як розповіли організатори, в новому проєкті задіяні 200 міжнародних, національних і регіональних експертів, політологів, соціологів, економістів, юристів і медійників. Їм належить вибрати кращих з кращих в області політики, бізнесу, владних структур, громадських, релігійних та культурних діячів, спортсменів, учених і викладачів,
медиків і журналістів. Сам захід проходить в два етапи, на першому з яких з 1 по 20 вересня збирається інформація за специфікою кожного регіону. Формуються списки заслужених і шанованих людей, чия діяльність соціальна та суспільна значима, а експерти оцінюватимуть кандидатів кожен в своєму регіоні. У другому турі, в період з 21 вересня по 4 жовтня, експерти та онлайн-користувачі виберуть кращих із загальновсеукраїнського списку претендентів, що складається з 300 персон, 240 з яких – це десятки лідерів 24 регіональних рейтингів, а 60 – високопоставлені персони, державні діячі, які не беруть участь в регіональних голосуваннях. Заявки на участь можуть подавати експерти, самі учасники рейтингу, а також сторонні особи. Організатори наполягають на некомерційному підході до формування списків. Ми стараємося, щоб цей процес був максимально прозрачним і максимально некомерційним. Поэтому у нас есть международный экспертный клуб, у нас есть собственные инвестиции, которые мы вкладываем в этот проект. Первая, самая главная, самая дорогая инвестиция – это интеллектуальный труд. То есть все то, что здесь сейчас происходит, все люди, которые здесь сегодня сидят, они вкладываются в этот проект своим интеллектуальным трудом. Параллельно с экспертным відбуватиметься и онлайн-голосування, яке завершиться 20 вересня. Проект «Еліта України» охоплює Київський, Харківський, Дніпропетровський, Львівський і Одеський регіони. Підведення підсумків очікується в жовтні. А в березні 2021 року в Києві відбудеться Національний форум стратегічного розвитку національного рейтингу впливовості «Еліта України». 4 мільйони громадян України змушені шукати заробіток за кордоном. Умови їх роботи далеко не завжди відповідають нормам європейського законодавства. Способи захисту прав наших трудових мігрантів і можливості їх працевлаштування на батьківщині в умовах поширення коронавірусу обговорили на конференції за участю підприємців і профспілок. За даними організатора конференції профспілки працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів, за період з 13 по 19 роки кількість громадян працездатного віку скоротилася з 19 мільйонів 300 тисяч до 17 мільйонів 300 тисяч, тобто на 2 мільйони. Значна частина виїхала за кордон. Як вважають експерти, трудова міграція буде рости і стане довгостроковою. Проблема перетину кордону зараз – це ключова проблема, яка виникає перед людьми. Друга ключова проблема, яка виникає – це отримання дозвільних документів. І головне, щоб вони правильно були підготовлені, щоб не було випадків мошенників, які підробляють ці документи. Бо зараз, як ми знаємо, навіть по Одесі інформації продають і підроблені тести на ковід і такі. Перше, чим вони зіштовхуються, це питання перебування на карантині. Є випадки, коли роботодавець обіцяє всі умови і, як ми знаємо, приклади. Є. Польщі з будівельниками просто заселили будівельні такі будиночки невеличкі, які просто взагалі на полі було. Теж була ситуація з румунськими працівниками, нам німецькі колеги казали, просто без відповідних умов. Необхідно забезпечити нашим заробітчанам спрощену процедуру отримання робочих віз, фіксацію умов роботи і проживання в трудових договорах. У профспілок є відпрацьовані методи захисту прав наших громадян за кордоном. Використовуються контакти з органами влади і недержавними організаціями. Як профспілка будівельників, як профспілка морського транспорту, у нас є свої інфоцентрі, з якими ми спілкуємося. У нас є система прямих контактів через наших європейських колег, через профспілкових колег, які безпосередньо опікуються, ми передаємо інформацію, люди зв'язуються з ними і передають цю інформацію для того, щоб, як приклад, по Польщі могла втручатися Держпраці, як приклад, по морякам, щоб безпосередньо могли втручатися для повернення моряків, як відбулося в Туреччині. Один з основних напрямків великого бізнесу за кордоном і в Україні – будівництво. В рамках конференції обговорювали не тільки можливість надання робочих місць нашим фахівцям на батьківщині, а й принципи роботи будівельної сфери. Для Одеси це має особливе значення. У місті стоїть проблеми старих районів, де потрібно зносити аварійні будівлі та зводити нові посеред старої забудови. У цій справі важливо дотриматись балансу, щоб в процесі оновлення не втратити культурної спадщини – пам'ятників архітектури. Національний експертно-будівельний альянс вже 3 роки поспіль веде активну діяльність з представниками Європейського Союзу, європейських асоціацій будівельників, реставраторів щодо прийняття позитивного досвіду по реновації застарілого житла. Популістичні гасла сьогоднішніх мерів про термінову знесення певних кварталів і реновації застарілого житла, вони являються фейковими. Багато країн пройшло вже цей етап і необхідно йти шляхом випробувань на певній місцевості. Це реалізація пілотних проєктів, про які вже Національний експертно-будівельний альянс України з групою компаній веде активну діяльність 3 роки.
Для такої діяльності потрібна нова законодавча база, що допоможе збільшити кількість робочих місць і надходження до бюджету. Необхідно створити передумови в першу чергу для тих будинків, які мають аварійний стан. І саме Одеський регіон, він показує на своїх негативних прикладах, що це питання актуальне вже і не має права переноситись на наступні роки. Будуються багатоповерхівки, щільні забудови, все ж таки не витримано. Першим кроком має стати повна інвентаризація старих будівель, яку до цього часу не провели. Це завдання місцевої влади. Лише така аналітика може дати можливість регіону розуміти стан своїх будівель та споруд і приймати рішення не жертвами, а завчасно. І моніторингові системи, які давно вже розробили українські організації, мають бути встановлені на аварійних будинках. Аварійні будинки необхідно поступово відселяти. Ті будинки, які мають ще великий запас прочності, їх можна реанімувати. Говорячи про нове будівництво, логічно зупинитися на питанні безпеки покупки житла. Національний експертно-будівельний альянс України дає свої рекомендації. На ринок української будівельної промисловості, які, як би мовити, повинні війти страхові організації ризиків. По-друге, саме забудовники, які продають майно, вони мають інвестуватися лише через банківську систему, а не напряму на інвестора, отримуючи папірець, який називається інвестиційною угодою. Я просто рекомендую купувати вторичне житло в будинках, яким вже від 5 років і більше, коли всі в будинки заїхали всі мешканці, зробили ремонти. Всі, так би мовити, нюанси цього будинку за 5 років проявились. Вирішальне слово в забезпеченні умов роботи як будівельної сфери, так і всієї економіки має сказати держава. Спекотна погода вносить корективи в харчування одеситів. Крім збереження кулінарних пристрастей і легендарних традицій, все більше городян піклуються про здоров'я. Завжди смачну, здорову та корисну їжу готові запропонувати гостям в ресторані «Смакота», який нещодавно відкрився на території Нового ринку. Шеф-кухар ресторану «Смакота», член Асоціації шеф-кухарів України Євген Урсу, схоже, може годинами розповідати про складене ним меню, де гармонійно поєднуються кулінарні шедеври кухонь народів світу. Але в жарку погоду, на думку фахівця, підхід до вибору страв повинен бути особливо розумний, оскільки при екстремальних температурах дискомфорт для організму людини потрібно дотримуватися щадного харчового режиму. Трошки, я навіть скажу, що це ідеальний варіант, да, для літнього часу, в жару і так далі. Є трошки. Еще есть еще ну, много холодных разновидностей холодных супов, свекольный суп, то есть на томатах тоже есть холодные супы. Они специально от ресторана делают их в летний сезон, летнее меню. Шеф-кухар ресторану «Смакота» в жарку погоду рекомендує салати, перекушування з овочів і фруктів, де фаворитами виступають сезонні. Ну вже, а ягодами, наприклад, найбільшою з них кавуном, цілком можливо вгамувати спрагу. За умови, що відразу після холодильника вгризатися в кавунову м'якоть шкідливо для горла і шлунково-кишкового тракту. В літню жару рекомендується пити напитки, які з кислотностью. Это у нас лимон, да? Почему вот многие пьют воду с лимоном, либо добавляют соли? Потому что потовыделение выходит на поверхность, и она сразу испаряется. Поэтому вот именно рекомендуют врачи даже о том, чтобы не пить не холодную воду со льдом, а пить либо комнатной температуры, либо даже вот чай. Але головне, застерігає кулінар, в жарку погоду не можна переїдати. Необхідно особливо ретельно ставитись до свіжості продуктів і приготування страв в домашніх умовах. У ресторані ж «Смакота» розуміють толк у смачну і корисну їжу і гастрономічні пристрасті одеситів. У нас в меню є радужна форель, запечена з овочами. Це, кстати, в літнє время і в літню жару дуже я порекомендую спробувати гостям і одеситам нашого міста.
У нас также есть дорадо, который у нас делается на мангале, да, филе лосося запеченный, стейк филе лосося запеченный на мангале также есть, и запеченный, то есть у нас идет на подушке из морковно-картофельного пюре. Она содержит мало костей, и ее можно, то есть она не дает такую нагрузку на организм. И то есть ты чувствуешь себя, организм чувствует себя на протяжении дня сытым. Вот это та рыба, которую вот можно, то есть днем, да, пообедать, и то есть к вечеру уже там около 6 взять уже как легкий перекус, да, там либо какой-то салат с овощей, либо фрукты какие-то перекусить. Крім того, розповідає Євген Урсу, самі інгредієнти не повинні містити так звані шкідливі жири. Температура продуктів, як і напоїв, повинна залишатися кімнатною. Меню ресторану «Смакота» радує відвідувачів різноманітністю смаків. У новому закладі кухарі, немов досвідчені медики, дієтологи пропонують своїм гостям краще, смачне і корисне. В меню есть салат с грушей и сыром, микс салата в ореховом соусе и груша карамелизированная. Поэтому у нас есть много разновидностей. Из основных блюд у нас, из первых блюд у нас, я могу даже порекомендовать чечевичный крем-суп. Он очень утоляет жажду. То есть его можно подавать как и теплым, так и холодным. То есть от желания гостя. Да. С основных блюд филе форели, радужная форель, да, запеченная с овощами. Дорадо на мангале можно, то есть вот эти вот блюда я бы порекомендовал, да, гостям нашим. Творчий кулінарний колектив ресторану «Смакота» нагадує, що їх ресторан – це, перш за все, територія щастя і лабораторія смаку. А тому і в спеку, і в холод готові в затишній атмосфері нагодувати будь-якого гурмана. В Одеській області прикордонники оперативного підрозділу Ізмаїльського загону виявили понад сотню кущів конопель. Про це повідомила прес-служба Державної прикордонної служби України в Одеській області. Плантацію з коноплями виявили 18 серпня охоронці державних рубежів на острові Анкудінов-Очаківського гирла, що недалеко від міста Вилкове. Реалізуючи оперативну інформацію, прикордонники спільно з поліцейськими під процесуальним керівництвом Ізмаїльської місцевої прокуратури виявили місцевого жителя, який займався збором врожаю. В ході подальших слідчих дій було проведено обшук, в результаті якого було виявлено ще 200 грамів речовини, попередньо опіумного маку. Виявлено було вилучено і направлено на експертизу. В даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу правопорушнику. Слідчі дії тривають. Новими гостями Національного природного парку «Тузлівські лимани» стали птахи-червонокнижники. Про це повідомляє еколог Іван Русів на своїй сторінці Facebook. Близько 120 рідкісних і красивих птахів із сімейства ібісів, косарів. В даний час харчуються і відпочивають на території парку. Цих дивовижних і білосніжних птахів в такій кількості раніше мені доводилося бачити тільки в румунській частині дельти Дунаю. У дельті Дністра знав їх місця гніздування – десятки пар. Але так, щоб за день побачити таку рідкісну птицю в такій кількості, в кількості 100 особин – це велика рідкість. Їх то в Україні всього 200-250 пар гніздиться. І про це я написав колись для «Червоної книги України», написав Іван Русів. Так само еколог уточнив, що серед косарів багато молодих. Птахи скоро полетять далі, на південь. На щастя, екологу вдалося сфотографувати це унікальне явище. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 20 серпня в Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер східний 3-5 метрів на секунду. Температура вночі 17-19 тепла, в день 28-30 градусів тепла.